我们看到了这个积分榜上有三支球队是积32分，英超联赛呢在两支球队积分相同的情况下呢是算相互之间的关系啊，然后关系。Де Юрій Вердедук нерідко його використовував саме як центрального захисника і отримувала схвальні. 21-й також не в заявці. Алан Патрік. Фомін. Втрата м'яча. Назад пас. Дентіньо. Коваленко. В дотик до Алана Патріка. Удар по воротах. Парирований удар. Дентіньо на добиванні. Не забиває Дентіньо. Кутовий. А тут небезпечний удар Ерфана. Кутовий, який завершується влучним ударом САУ. За високої насиченості оборони Цензу не вистачає пробивної якості гірника. І ще довгий пас. Фомін нав'язує боротьбу, але не пускає його до м'яча п'ятий номер Джу Юнь.